Вітаю, художники! Сьогодні у нас з вами знову акварельний скетч. І малюватимемо ми курочок та ось таку веселу корівку. А також я хочу познайомити вас сьогодні з таким поняттям, яке називається композиція. Я ось тут навіть можу написати. Це дуже важливе поняття. Композиція. І це те, з чого ми починаємо кожну свою роботу. Кожен малюнок починається із композиції, тобто із розташування, із правильного розташування предметів на аркуші. Тобто, чи намалюємо ми нашу корову ось тут маленькою, чи покажемо її величезною такою, що і кури не влізуть. Чи зробимо ми її по центру, чи збоку. Ось це все угрупувати правильно всіх наших персонажів, якщо там будуть якісь дерева або будиночок. Ось це все правильно так розташувати, щоб воно виглядало гарно, зрозуміло. Це називається композиція. І якщо ми художник або ми малюємо якусь серйозну таку картину, то спочатку обов'язково робляться маленькі такі замальовочки, де художник робить різні варіанти композиції і шукає, як же правильно це все розташувати, коли особливо з голови якась так ідея. Ну і взагалі краще потренуватися, щоб уже на чистовому варіанті у нас не вийшло так, що наш предмет маленький. Це дуже часто таке буває, що виходить малюнок, ви починаєте малювати, і воно зовсім маленьке, залишається купа вільного місця, і з ним щось робити потрібно. А ще гірше, коли предмет великий, наприклад, може таке бути, що ви малюєте людину, і починаєте з голови, малюєте, і у вас ноги не влазять. Це також негарно виходить. Або там тут, наприклад, хвіст може не влізти, або ще щось. І тоді, виходить, потрібно все стирати і починати заново. І щоб ось такого не було, зазвичай ми починаємо малювати за допомогою таких фігур наших основних. Ну, в принципі, ви це вже зустрічали, просто проговоримо це сьогодні, що ми малюємо або коло якесь, або овали, можемо намічати квадратом чи прямокутничком якісь предмети і робимо, ну, тобто, основні наші якісь фігури, коло, квадрат, трикутник. І от намічаємо такими фігурами спочатку наші предмети. В даному випадку от у нас буде корова та кури. І ось ми можемо подивитися, на які ж фігури у нас схожі. Курочки у нас схожі на трикутнички. А коровку можна показати по-різному. Можна спочатку подивитися на її тіло. І дивимось ми на найбільші якісь частини тіла, так, от на тіло. Я не буду дивитися зараз на ніжки, вони мало місця займають, чи хвіст. Ми його потім все легко прималюємо, якщо правильно розташуємо тулуб. Тулуб у нас схожий на такий прямокутничок, або, можливо, овал такий випуклий ми можемо намалювати. Це вже як вам зручно. Головне, що ми не починаємо малювати нашу роботу, вимальовуючи там очі, потім ось цю лінію голови відразу, вуха, рожки, далі ноги якось. І відразу якісь такі деталі дрібні ми не малюємо. Починаємо з найбільшого. У нас це тіло корови. І от ми маємо його правильно розташувати. Так. І дивимося. Нам потрібно, щоб знизу було трішки місця. Ось я проводжу таку лінію. У мене там ще ножки будуть у корови, такі невеличкі. Потрібно, щоб вони влізали. Я для них залишаю місце.
І малюю, де у неї спинка буде. Теж поки що таку рівну лінію. І от дивлюся, наскільки витягнутий цей прямокутничок. Чи він такий більш як квадрат, чи тоненький та довгий. І намагаюся, тобто ось тут і тут провести. Можна рівну лінію, можна її трішки таку випуклу зараз робити. І бачите, я тримаю олівчик далеко від кінчика і ледь торкаюся аркуша. Такі легенькі-легенькі лінії показую. Оце, наприклад, у мене буде тіло моєї корови. Якщо мені здається, що вона надто витягнута, можна її трішки підправити. Тобто я намагаюся вгадати, наскільки цей прямокутничок витягнутий. Далі є голова. Голову ми часто з вами малюємо також або колом, або овалом. Тут можна навіть теж виділити прямокутничком. Я захвачу, де ось тут внизу лінія. І ось найширше місце можна показати таким трикутничком трішки, бо щоки в неї широкі, а де чоло, тут уже вуща голова. Таким трішки трикутничком показати, або прямокутником. І голова велика. Так, бачимо, яке тіло і яка велика голова. Так, майже половину тіла займає. І вона вища, ніж спина трішечки. Так. То я можу спинку трішки опустити. Це взагалі зазвичай робиться дуже швидко. Ми дивимося багато, думаємо, а малюємо так швиденько. Так, тепер можемо намітити курочок наших. І дивимося, який в них розмір, щоб не вийшло, що вона курка одна дуже маленька. А якщо подивитись на курку та на голову, то курка трішечки менша, ніж голова. От я дивлюсь на свою голову і, значить, трішки меншою буду малювати курочку. У нас ось тут під головою є, як я вже сказала, трикутничками такими буду малювати її. Так, вона стоїть ближче, ніж корова, значить, і нижче на малюнку. Так, і тут також потрібно показати нам три курки. Такими легесенькими-легесенькими лініями. Якщо ви зараз помічаєте, що у вас, наприклад, ось тут вгорі не влазять курочки, значить, що тоді потрібно зменшити корову. Або навпаки, якщо ви зараз починаєте малювати курей і розумієте, що у вас там піваркуша ще вільного залишилось, значить, тоді треба корову збільшити, ну і курочок, відповідно, також. Так, і намічаємо такі пірамідки. Але голова закруглена. І бачимо, що вони так, ця, що по центру, вона закриває тих, що по боках. Вони можуть бути різного трішки розміру. Так. Ось так ми намітили. І тепер уже можемо починати щось вимальовувати більш детально. От у мене зараз все влізло. Зверху, знизу трішки місця є. Можна, в принципі, показати, де у нас тут ноги будуть у корови. Вони такі коротесенькі в неї. От там, де курка закінчується, я на тому ж рівні ось так і провожу, де будуть ноги у корови. Так. І от коли у нас композиція готова, тобто тут уже все влазить нормальних розмірів, значить, можемо починати трішки більш детально вимальовувати, показувати, що у нас
Ось ця лінія, вона не прямокутна, а загинається. Уже можна голову якось, так, ось ці щочки показати. І от я це малюю саме в цих фігурках, що я показала. Я їх не просто так малювала, бо мені робити нема чого. А для того, щоб туди прям вмальовувати свою корову. Так, от яка в мене тут фігурка була, я приблизно так і намагаюся намалювати. Щочки побільше, голівка ось тут закруглена. І малюю легесенько. Знову ж таки, так легенько-легенько. Одночасно справа і зліва намагаюся, щоб у мене була симетрична голова. Так, можна відразу витирати зайві ось ці лінії. Можна в кінці це зробити. Мені подобається відразу, щоб малюнок такий чистіший відразу ставав і не відволікали мене ось ці всі лінії. Так, я щічки намітила. І тепер ось тут внизу, по самому нижньому краю, у корови усмішка така. Розтягнута прям до боків. І ми туди за неї, за цю усмішку, малюємо щоки. Так. Ще ось тут трішки вужче, ніж усмішка. Бачите, вона розтягнута майже до краю. А ніздрі у корови ось тут трошки ближче. Так, а ось тут, де голова, до речі, ось цю лінію, де поєднуються щоки та голова, можна плавніше показати. Так, поєднати плавненько. Ось тут на голові буде у неї чубчик такий, волосечко чорне. Давайте вушка відразу намалюємо. Вуха прям в сторони стирчать і такі доволі довгі. Сюди. Як листочок такий. Ось тут вузенько біля голови, а там закругляється. Так. Під її ось цим волосечком тут брови, а нижче, бачите, очі, і вони так близько-близько. Так, і дивимося, пробуємо. Хочеться їх нижче, хочеться вище. Тут вже ви можете свою корову придумати. Від того, як ви її намалюєте, ті брови чи очі, ну, зміниться її зовнішність. Так. Я брови ось тут вниз не опускаю, бо вона тоді буде така злюка трохи. Мені хочеться, щоб була така більш добра, тому я ніби ось так піднімаю. Так, і роги. Ось тут якраз де вуха у неї. На голові такі ріжки. Вони завертаються трішки всередину, ось туди. Такі вони товстенькі і дуже закруглені, вони не гострі. Так. Так як це скетч, тобто швидка замальовка, то ми тут швидко і малюємо. Ми можемо тут якісь нерівності в нас бути. Так, йдемо далі. Хочеться показати їй ось тут теж таке закруглення з цього боку.
і чи тут спускається вниз хвіст. І він прям лежить на землі. От як пензлик, так? Такий хвостик, кінчик у хвоста. Сильно не давимо на олівець. Нагадую, постійно себе контролюємо. Так, ось тут такий перепад. Часто корови, вони дійсно виглядають такими трішки квадратними. Ну, от така в них зовнішність. Тому ось тут прям так квадратно показуємо. Так. І ось тут животик. Теж так трішки закруглює. І мені хочеться зараз курей наших намалювати. Нехай вони будуть величенькі, так, щоб ось тут якраз на спині від вуха до края спини у вас дві курки має влізти. Дивіться, щоб там не було багато місця зайвого. Я не буду зараз вимальовувати сильно край курки. Ми це будемо робити потім вже ручкою чорною. Я зараз їм просто покажу такий великий дзьоб, ось тут високо, там, де вже голова має бути. Малюю таку хвильку. І такий широкий перевернутий трикутничок. У кожної курки. Ви можете його не по центру робити, ось у якоїсь курки здвинути у бік, сюди, наприклад. Ця он взагалі там якось повернула голову, значить, там на сторону. Так, очі. Можемо маленькі такі крапочки показати. Так, і гребінь, так, у кожної курки. Бачите, щоб вони були такі більш веселі, художник їх також малює неоднакові. У кожної курки, тут боком курка, тому ми прям сильно бачимо цей гребінь. Тут він ось так набік. І ви можете прям його великим таким показати. Не бійтеся. Так, тут в цю сторону нахилю. Так, саме ось це тіло, пір'ячко я показувати зараз не буду. Можу лише у цієї курки, там он три пір'їни з хвоста стирчать. Так, теж, щоб вони такі різні були. В різні сторони дивилися. І під дзьобом у них є, хоча це кури, це не тільки в петухів, є такі звисаючі штучки червоні. Це сережки називаються. Хоча вони не на вухах, але мають таку назву. Вони не сильно великі, от у петуха вони можуть бути прям великі. Тут поменше. І ось ця курочка внизу. Головне, дзьоб малюємо не по центру нашого цього трикутника, так, а вгорі. Бо у нас тут у курки цієї немає якогось переходу між головою та тілом. Тому уявляємо, що верхня частина – це ж голова. Так, очі. Гребінець. Сережки. В неї тут навіть крила є. Можна так легесенько показати. Що вони в неї тут? Ніби вона розмахує ними. Так. Зайві якісь лінії прибираємо.
Трішки так підчищаємо. Корові зараз можна показати плямки. В принципі, ви їх можете як хочете намалювати. Не обов'язково так, як там. Хвилястими такими лініями, щоб гарнесенько було. І нам залишилось намалювати ноги. Ноги нашої корови. Оцей лінію оцю живота ми не домальовуємо до краю. Ось тут почнеться нога, і вона ось так. Тут у нас з самого краю хвіст. Потім ми не поєднуємо, іде нога, і вона ось сюди вліво ось так прям загинається. Сюди. І тут є ніби такий от суглоб у ноги і саме копито. Так. Тут ми не бачимо, як там поєднується, тут вимя у нашої корови. Можна ось так і показати його закругленим. Так. Десь якусь лінію можна не поєднати. Так, головне, дивіться уважно, що за чим заховане. Тобто вим'я, воно трішки закриває ногу ось там. І ось ця друга нога, вона також виглядає за нього. Так, спочатку такий кругляшечок, ніби малюємо суглобчик, а потім розширяємо копито. Показуємо. Так. Тут курка одну ногу закриває, а другу малюємо так само. Дивлюся, щоб у мене ці всі копита були на одному рівні. Можна з нього почати. От, щоб вони прям більш-менш на одній лінії були. І ось ці суглоби також. Так, ось так там закругляється. І підіймається туди. Так. І ще олівчиком. Ага, тут у цієї курки теж лапки. Три пальчики. Так. У неї тут ніби такі штанці є. Так, і корова ще у нас їсть. Траву зелену в неї з рота стирчить. Трава. Показуємо це. І також мені хочеться, щоб у нас тут прям був якийсь фон. Тому ми можемо намалювати ось тут у нас місце. Є такий стіг сіна. Ось там десь за коровою, за її вухом, за головою. І ось тут сіна. Така велика куча сіна, яке, можливо, вона буде потім їсти. Так. Можемо навіть з цього боку також показати. Десь там поменше, так ніби, значить, ця кучка далі. Так. Тут у нас буде травичка. І можемо показати такий пагорб. Ось тут біля самого верху майже.
За курочками, ось так, ще йде пагорб. Там десь за курочками також, десь от, щоб не прямо за ними, а в стороні, я покажу, що сідає сонце. І якщо у вас там місце є, ви можете навіть тут якийсь парканчик намалювати по краю. Такий заборчик. Ось так. Справжня ферма у нас вийшла. Далі ми будемо зараз зафарбовувати все акварельними фарбами. Ви можете брати і гуаш. Акварель тут не обов'язково взагалі. Якщо малюєте акварелью, то тоді попшикайте або пензликом, водичкою побризкайте на фарби. Так, трішечки змочимо. І будемо зараз зафарбовувати фон. Для цього я відразу зафарбую сонце. Так, ну можна без палітри, в принципі, можна з палітрою. Я накладаю декілька разів сюди жовтий. Відразу і сонце зафарбую, і стоги сіна. Так, і додам сюди водички. Відразу розведу фарбу, бо акварелью прям звідти брати не хочеться, бо можна не вгадати і взяти багато дуже фарби, і це погано буде. Так. Зафарбовую сонечко. Так як ми малюємо акварелью, то буде не настільки яскраво, як гуашю. Тому не намагайтеся покласти дуже багато фарби. Акварель така і має бути прозора. Так, і зафарбовуємо сіно. Акварелю важливо не заходити туди, куди не потрібно. Ось трава у корови, яку вона їсть, буде зелена, тому я обведу її. Ось це, що в роті. А тут зафарбовую так швиденько і намагаюся не залазити на корову. Так. І це сіно також зафарбую. Так. Тут у нас ще є різні кольори жовтого, ми можемо їх взяти і додати на сіно, також з водичкою розведу на палітрі, і додати тут таких ніби смужечок якихось, ніби показати, що це дійсно солома. Вона ось так кучкою складена. Так, трішки додаємо. Якщо у вас папір тоненький, на якому ви малюєте, то, скоріш за все, от як і в мене, він у вас буде йти такими буграми. От, і в цих буграх починає збиратися вода. Її бажано прибирати. Для цього пензлик я помила, витерла, так промокнула в серветку. І легенько ось так притискаю туди пензлик, і він сухий, він сам починає збирати цю зайву водичку.
Бо якщо ця калюжа висохне, по-перше, вона буде довго висихати, а по-друге, коли вона висохне, там буде, ну, видно, що там була вода, фарба стояла, і це не гарно. Буде таке все десь світле, десь темне. Тому ось ці місця, де збирається водичка, я сухим пензликом збираю. Так, йдемо далі. Поки сонце висихає, ми можемо травичку зафарбувати. Я беру салатовий такий світлий кольор, трав'янистий. Також декілька разів сюди накладаю його. Але я сильно не давлю туди, мені не треба. Оце гуаш ми можемо так прям черпати. А тут просто трішечки гладжу фарбу. Так, і додаю водички. Чим більше води додасте, тим буде більш прозорою фарба. Так, і тепер тут головне не зафарбувати курей. Якщо ви малюєте гуашю, то, звісно, це можна. Потім все перефарбується. А в акварелі – ні. Нам потрібно, щоб наші курочки були білими. Так. Тому я так приблизно. В скетчі, до речі, не потрібно прям все-все зафарбовувати. Ось це відмінність взагалі гуаші та акварелі. Коли ми малюємо гуаш'ю, то це прям дуже важливе правило, щоб ми зафарбовували усе-усе, навіть біле-білим. Не має бути видно паперу. Коли ми малюємо акварелью, то ми, по-перше, білим не фарбуємо, то ми білий просто залишаємо. Там, де нам потрібно, от як тут курочки, щоб були білі, і там, куди корова, ми просто залишимо папір не зафарбований. І також от в самих скетчах, коли ми так швидко малюємо, дуже гарно, коли у вас будуть якісь пропуски білого залишатися. Ніби ви, ну, ми і так швидко малюємо, але от зафарбовуємо ніби трішечки так неохайно чи що. І десь залишаються якісь недомальованості. Маленькі такі дірочки білого просвічуються. Це дуже гарно в акварелі. Вона тоді така прозора, повітряна, вона легка. Тобто ми не малюємо нею густо, ми малюємо так швиденько і дуже прозоро. Якщо там ще ось ці будуть просвіти білого, воно буде виглядати так, робота ніби так і треба. Більш не замучена. Так, помалювала цим зеленим. І от я думаю, що можна ще додати. Акварель любить, коли ви декілька слоїв фарби додаєте. Так як це у нас осінь, мабуть, або пізнє літо, бо вже зібрали солому. Ну, тобто, коли вже кінець літа, і скосили там пшеницю чи що, і ці снопи трави лежать, то я не буду додавати прям якийсь яскравий зелений. Я додам такий темненький. Просто в мене є. Знову водичкою розбавляю. І ось тут під коровами. Дивіться, якщо дуже прозоро, додайте ще фарби.
Так, не поспішаємо тут ці копита. Такими горизонтальними рухами роблю мазочки під коровою, тут тінь під куркою. Тіні обов'язково додаємо. Десь я залишаю якісь місця, де салатовий той видно колір. Можна якісь окремі такі травинки ніби зробити. Просто смужечки якісь намалювати. Просто щоб у нас травичка була різною. Так, ось там вже на дальньому плані я не буду нічого малювати, лише тут. Так. І тепер небо. Шукаю найсвітліший блакитний колір. Уже сонце висохло, можна не боятися, що фарби змішаються. Так, роблю його світленьким. І зафарбовую обережно навколо сонця. Тут де ці гребені також. Але так як це скетч, нагадую, що можна, тут допускається, що ви десь залізете одним кольором на предмет інший, там де ніби не має бути блакитного. Ви можете залишати дірки білі незафарбованості. Це буде тільки плюс. Тобто малюємо так швидесенько. Слідкуйте лише, щоб у вас вода в калюжах не стояла. От ви помалювали, потім погляньте там, де ви нещодавно малювали. Ось там трава, наприклад. Ось тут я бачу якась така темна пляма, де зібралась водичка з фарбою. І її прибираємо. Так. Зараз можна вже взяти менший пензличок, якийсь середній, бо ми все найбільше з вами зафарбували. І можемо зараз показати, можливо, ви навіть і не звернули увагу, але тут на корові та на курочках є тіні, сірі тіні, ось навколо голови, під животом там внизу, щоб наші тварини були об'ємними. Для цього я візьму зовсім трішечки. Треба трішки зовсім чорного. Та багато-багато води. Щоб ця тінь була ледь-ледь помітна. Подивіться, скільки у мене тут прям води. Дуже багато. Так, зайву я витираю об край. І зараз легенько от навколо голови, попробуйте, чи він у вас дійсно сірий вийшов, я малюю таку плавну тінь. На обличчя намагаюся не заходити. І під головою, тобто в нас
мають в таких найтемніших місцях, куди сонце не дістає, тіні. Так, на животикові ось тут. Перевірте, щоб він у вас був дуже світлий. Так, і на ногах. Ось та дальня нога, вона прям. Копита у нас буде розовеньке, тому його не малюємо. Так. На кожній нозі оцей суглобчик лише показуємо. Так, і на курочках також. От, наприклад, у цієї курки під крилом, під дзьобиком. Можна навіть ось тут десь також внизу показати. Так. І у цих курочок у всіх під дзьобом, під оцими сережками, там іде ця тінь така. І внизу ми також можемо от їх підвести. Сіреньким. Так, під кожним дзьобиком і внизу. І можна ось цій курці тут трішки на пір'ячкові показати. Тепер можемо зафарбувати рожевим. Я візьму, ну, цей нехай буде найсвітліший рожевий. Але щоб він не був прям такий занадто, як Барбі, я туди додам червоного. Можна взагалі лише червоний взяти. От їх змішаю. І знову таки додаю багато водички сюди, щоб було світло. Гуаші, щоб робити світлий колір, ми додаємо білу фарбу. Тут, щоб в акварелі зробити світліше, ми додаємо воду, просто воду. А біле залишаємо білим. Так, і цим рожевим ми зафарбовуємо ось тут серединку вушок. Тобто навіть не повністю вушка, а так серединку лиш. Я завжди, якщо, не знаю, помітили чи ні, я не просто звідси беру і починаю малювати. Я зайву водичку ось так об край палітри чи баночки, чи що, завжди обтираю. Щоб у мене на пензлику не було занадто багато води. Так, ось тут, де ось там є частина мордочки, ми відділяємо і зафарбовуємо таким світлим-світлим відтінком рожевого. Так. Якщо вийшло надто яскраво, можна взяти водою просто і ось так розмити трішечки, поки воно ще не досохло, і промокнути серветкою. І у вас буде відтінок світліший. Так, і цим же рожевим кольором вимя ось тут знизу, можна теж там біленьке щось залишаємо, так швиденько мазнули і все. Так, рожевим ніби все, ну, можна трішки ось на копита показати, потім ми ще туди додамо жовтенького. Так, зараз я візьму менший, свій маленький пензлик.
і жовтим кольором. Якщо у вас чистий, беріть його. Просто у мене туди зелений потрапив, і це вже інший колір вийшов. Просто жовтим зафарбовуємо дзьобики курочок. Також у цієї курочки жовте лапки. У корови ріжки теж такі об'ємні. Для цього ось тут вершинки прям яскраво жовті, ми показуємо. А низ візьмемо такий ось темно-жовтий, схожий на помаранчевий. І ним. Так, зайве витираємо. От зараз, особливо, коли ми якісь маленькі деталі робимо, зайвий кожен раз от витираємо водичку об палітру, щоб не хлюпнуло і не поплило все. Так, внизу ріжки. І цим же темно-жовтим ми можемо тепер знову копита показати там. Так. Зеленим цю травичку, яка стирчить в роті у корови. Він у нас уже розведений з водою. Такими смужками. І можна там прям біле трошки залишити, щоб просвічувалося. Так. І нам залишилося червоним намалювати курочкам гребінці та сережечки. Я кладу на палітру, але водички небагато. Я хочу, щоб вони були яскраві, більш насиченого відтінку, тому води небагато. І обережненько зафарбовуємо. Ось тут, де гребінець кріпиться до голови, ми робимо такий нерівний край. Ось тут, щоб там зробити ілюзію пір'я білого. Я не вимальовую тут щось так прям дуже уважно. Мазнула приблизно, щось десь потекло, щось десь не домалювалося. І нічого страшного. Так. Тепер беру чорний знову, так набираю густенько. І води трішки туди додаю, зовсім трішечки води, просто щоб вона була не густа фарба, а ріденька, але небагато.
і зафарбовуємо тепер плями у корови. Ось тут, де у нас сидять кури, там також ми робимо такий край нерівний. Уявляємо, що нам же ж потрібно там залишити біле оце їхнє пір'ячко, щоб воно там якось вляглося на корову. Так, і так. Дивіться, щоб був чорний колір. Якщо у вас не виходить більш сірий, то набирайте ще, або можна навіть взагалі взяти чорну гуаш. Зафарбовую так, щоб в мене олівчика там не було видно. Знову ось тут, де курка у нас, там також потрібно зробити такий нерівний край. То ми малюємо чорну пляму на корові, а одночасно ніби і курку. От ця лінія, вона одночасно малює як пляму чорну, так і виділяє біле пір'я. Тому від того, як ви її намалюєте, ви показуєте також і цю курочку. Так, і з цього боку також так роблю її пухнастою, крильця. І на палітрі постійно ось так перемішую. Вона часто, фарба тут ніби розділяється, десь стає темніша, десь світліша. Тому перед тим, як її набрати, я ось так раз її трішечки перемішаю. Так. Хвостик теж там чорненький, але якісь там білі плямки проглядаються. Ось тут по зовнішньому краю я малюю, десь там щось. Можна повністю зафарбувати хвіст чорним. Ось тут де кінчик. Можете самий-самий кінчик залишити з біленьким нехай. Так. Якийсь такий нерівний край, щоб був. Так. І мені хочеться тепер додати декілька деталей на фон. Там уже все підсохло, тому наші лінії зараз будуть більш такі чіткі. Я візьму коричневий і покажу зараз заборчик. Водички небагато додаю. Так, стовпчики маленькі такі. І лінію, яка їх поєднує. За гребінцем, за курочками. Так. І там навіть є місце, де їх випускають. От якраз десь біля сонечка. Ніби такі ворота якісь. Так, і можемо взяти вохру світло-коричневу, щоб знову ж наше сіно ще додати йому якихось таких сухих паличок там.
Теж водички небагато, щоб було темненько. І показати знову такі штришочки насіння. Особливо ось тут внизу. На цьому також ми можемо показати, але тут трішки менше. Буде чудово, якщо ви на цих стогах сіна покажете також тінь зараз. От дивимось, де у нас сонце, воно посередині, значить у цього стога сіна, з цього боку, де сонечко, буде світліше, а тут тінь. А тут навпаки, воно сюди світить, значить з цього боку буде темніше. Буде чудово, якщо ви це покажете. Так, більш реалістично виглядатиме це все. Так. Так, ну що? В принципі, ми з вами все закінчили. Подивіться, чи ви нічого не забули. Можливо, якщо у вас плямки дуже світлі на корові, ви можете їх ще раз пройтися. От я забула ось тут у неї вгорі додати чубчик цей чорненький. Так. І ось тут трішки по вушках. Можна додати ще якихось травиночок, якщо хочеться. А так залишаємо, поки все точно висохне, і готуємо чорну ручку або лінер, щоб обводити все. Коли у нас акварелька висохла, усе-усе сухе, беремо чорну ручку, маркер, фломастер або в ідеалі лінер і починаємо обводити. Фон поки що не чіпаємо, обводимо наших персонажів. В першу чергу це будуть курочки, бо вони білі і їх потрібно обвести. Ну, звісно, очі та дзьобики ми обводимо. Робимо такі, можемо, легкі якісь лінії, десь вони також, як от акварель з такими дірками ми оставляли, так і лінію ми проводимо не суцільно, а так ніби трішки залишаємо якісь дірочки. І ця лінія може навіть трішки не співпадати з тією плямою, яку ви намалювали фарбою. Це в скетчах виглядає гарно. Так. Я поки що ввожу очі, дзьобик та гребінець. Так. А тепер обводимо самих курочок. Почну з центральної цієї. І нам потрібно показати, що вони пухнасті. Для цього обов'язково лінія має прориватися, і ми робимо такі манесенькі, десь лінію робимо, а десь
зубчики такі ніби стирчать в сторони. В лівій частині вліво стирчить. Так. Десь більше, десь менше, можуть такими трішки кучками це бути. І можна декілька показати таких окремих штучок уже ось тут всередині курки. І можна навіть брови показати, якщо хочеться. Так. І ось так робимо їм усім. Під гребінцем ось тут також показуємо і спускаємо вниз. Але дивіться, головне, щоб тут пір'ячко стирчало вгору, а тут в сторони, сюди по діагоналі вниз. От як іде у нас лінія в бік, так ми і показуємо. І сюди такі малесенькі, сильно великі їх не робіть, і можна десь і рівну лінію показати. А десь, щоб стирчало. Так, тут ще у нас ці білі пір'їнки, вони також такі нерівні, я їх лінією показую. Такі відірвані рухи, я ледь торкаюся лінером до паперу. І потаки, ніби трішки з дрижанням це роблю. Так. І ось так вони у нас і виділяються вже. В жодному разі не робимо безперервну лінію. Так, тут ще у цієї курочки крильця. Там десь чорним, там можна навіть і нічого і не показувати. Ну, якщо хочеться щось підправити, то можна, так. Так, тут у неї внизу такі штанці. Ось така курочка. Можна навіть їй теж якусь посмішку намалювати. Куточках ніби крапочку у ротика поставити. Так, ну а далі простіше. Далі ми обводимо корову. Тут уже у нас рівна лінія, але вона може десь ставати товщою, десь тоншою. В якихось місцях її можна також обривати. Очі зробимо. Травичку також, яка у неї тут стирчить з ротика, також такими різкими рухами показуємо. Уважно зараз дивимося, щоб ніяку лінію не забути. Ось тут, де ноги у неї. Ці копита. Копита можна трішки заховати у травичку, тобто там, де край. Так, щоб не обводити їх знизу, а просто показати край трави. Так, давайте живіт введемо і вим'ємо. Тепер ноги можна. Зручніше обводити те, що спочатку ми бачимо повністю, а потім те, що заховане за ним. Тому от ми спочатку обвели, наприклад, курку, яка посередині, бо ми її бачимо повністю. А далі вже за нею. Якби там ще були якісь менші за нею, то ті вже потім малювати. Так, ось тут, де край контур корови
Поєднуємо також. Можна, в принципі, тут обводити край, можна не обводити, якщо у вас там темненько. То можна і не чіпати. Так, у цієї курочки, яка тут близько лапки, обвести. Так, і голова ще корови. Так, ось тут вушка, і всерединці така також лінія йде. Вушка можна трішки жирніше, і теж ніби от вони такі пухнасті трішки показати. Так. Я навіть оцей чорний трішки обведу. І роги. Так. І можемо виділити якісь травинки ось тут на передньому плані, де у нас сіно. Так зовсім трішечки показати чорним. Десь. В принципі, можна і стіг сіна трішки такими легенькими лініями. Теж зробити такі смужечки. Так легесенько, дуже легесенько. Так. Ну, а паркан, я думаю, що вже можна не обводити. Сонце тим більше ми не обводимо. Те, що близько до нас, от наших головних персонажів, ми обвели, і цього достатньо. Сподіваюся, що вам сподобався такий фермерський скетч. Зустрінемось на наступних заняттях.